Відвідувачі понищили левів, яких у суботу виставили на площі ринок. Охочі сфотографуватися із гіпсовими скульптурами не зважали на елементарні правила поведінки і залазили на левів з руками і ногами. Дуже прикро, що люди не шанують просто чужу працю. Та єдине прохання є до людей – фотографуйтесь, обнімайтесь, не вставайте на цих левів ногами. Найбільше постраждав лев, якого розмальовував Кузьма Скрябін. Йому відірвали вуса, тож організаторам доводилося не один раз приклеювати їх назад. Наші люди зазвичай хочуть спробувати відірвати, чи воно справжнє, чи не справжнє. Ми змушені були на автомобільну шпаклівку клеїти і браслети, камінчики, тому що знали, що цим всім не закінчиться. Очі так само доводилося вклеювати. І кожен, самі бачите, хоче зайти, хоче спробувати. Проте всім подобається, це найголовніше. Увечері митцям довелося домальовувати понищені скульптури. Організатори переконливо просять гостей не нищити левів власним невіглаством.